Всім привіт! З вами Фангеймер і будемо говорити за будущий івент на русинському сервері Майнкрафт. Так, давайте приступимо. У мене ідея така. Коротше, судді троє учинють і кожен бавляч сервера має указати своє газдовання. Це який буде івент. Виграти лише тот, кого буде, найвеликий рекорд на сервері. А в нагороду я вже придумав, який пак. Коли цей івент буде. Я вам точно не повім, але він супер. І кожен, хто буде участвувати, і кожен щось получить. Наприклад, буде ще оцінювати газдовання, автоферма, коротше все, що є на сервері. А суддями будуть підпорувачі. Яка в мене задумка. З вами був Фангеймер. Підписуйтеся на канал, кладіть лайк. Не забудьте нажати на колокольчик. До нових зустрічей. Всім пока.